Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 жовтня сьогодні у випуску. «Укрнафта» має сплатити Сумщині більше мільярда гривень податків або ж згорнути свою діяльність у регіоні. У Сумах заквітла патріотична клумба «Мапа України з Ялівця». Митець від Бога. В обласній науковій бібліотеці виставка православних світлин. «Укрнафта» має сплатити Сумщині більше мільярда гривень податків або ж згорнути свою діяльність у регіоні. Відповідний депутатський запит підтримала обласна рада. Окрім цього, обранці проголосували за зміни до бюджету, а також розглянули питання щодо невикористання коштів на будівництво лижеролерної траси у Токарях. Сесія розпочалася із депутатських запитів. Борис Пересадька підняв питання щодо невиконання «Укрнафтою» своїх податкових зобов'язань перед Сумщиною. За його словами, починаючи із серпня, компанія не перераховує кошти за користування надрами. На 1 листопада сума заборгованості складе 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Наявність у такого платника заборгованості зі сплати податків є неприпустимим та критичним для забезпечення бюджетних потреб регіону. Я переконаний, що спонукати дане підприємство на виконання своїх зобов'язань перед Сумщиною можна тільки зупинивши термін дії відповідних спеціальних дозволів на видобування нафти, природного газу та газового конденсату. Депутати запит підтримали і вирішили після більш детального вивчення питання направити звернення у Київ. Втім, голова обласної ради вважає, що більш ефективно цю проблему може вирішити очільник області, якого поки немає. Ми будемо намагатися це робити, але ви розумієте, потрібно, щоб все-таки область отримала керівника виконавчої гілки влади, такого керівника, якого підтримують люди, якого підтримує громада, якого підтримують новообрані народні депутати. Якщо це буде зроблено, якщо буде зроблений вірний вибір, то в цьому я вважаю, що тоді ми почнемо рухатись в вірному напрямку і тоді з нами будуть говорити. У прискореному режимі обранці проголосували за зміни до бюджету та кількох програм. Також розглянули низку кадрових та майнових питань. Серед них – невикористання коштів, передбачених на будівництво лижеролерної траси в урочищі Токарі. У червні місяці 2014 року були виділені кошти для будівництва лижеролерної траси в село Токарі – 2 мільйони 800 гривень. До сьогоднішнього дня нічого не зроблено, тендери не проведені, кошти не використані. Це мене дійсно турбує. Наступний тендер буде проведений 27 листопада, коли вже нам ні гроші будуть не потрібні, ні асфальт, нічого не буде зроблено. Це було питання щодо діяльності управління капітального будівництва, яке неефективно працює. І ми, як депутати, як представники громади, звернулися до виконавчої гілки влади для того, щоб вони прийняли відповідне процесуальне рішення щодо керівника такого органу. Наостанок депутат Анатолій Скартаченко звернувся до голови облради з проханням запросити на наступну сесію екс-губернатора Володимира Шульгу, народних депутатів Ірину Купрейчик та Олександра Волкова. Депутат вважає, що вони мають відзвітуватися про свою роботу. Микола Клочко надав оргвідділу відповідні доручення. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Житловий фонд Сум, що знаходиться на обслуговуванні КП «Сумижитло», а це майже 1000 будинків, до системи опалення підключений. Наразі йдуть налагоджувальні роботи, вони триватимуть 2 тижні. Як відбувається пуск тепла у квартири сумчан та з якими проблемами стикаються комунальники – далі у сюжеті. На цій дільниці у Курському мікрорайоні стався порив. До будинку одразу прибула аварійна бригада. Для комунальників ситуація не нова. Більше 20 поривів на день – така картина перших днів підключення тепла. Усьому виною – зношені комунікації та відсутність капітальних ремонтів. Труби старі, гнилі, все трухле, його вже тут не міняли не знаю скільки років. Ми вже живемо більше 20 років. Повернути тепло у домівки мешканців комунальники планують вже до вечора. Зараз проводиться розриття теплоснабження, обводу на дом. Міняємо частки труби на дом, робимо капітальний ремонт, вход в систему. Как только мы сделаем первоначально новые трубы, ложим, работы очень много, требует времени. При устранении сразу, моментально, сегодня брошены все силы, и за сегодня мы устраним эту аварию, включим, дай Бог, отопление. Вистачає роботи у самих будинках. Кран не работает, мы думаем здесь сделать врезку, поставить новый кран, настоять и поставить спускник, чтобы можно было кран перекрыть и спустить воду, чтобы... Начала идти циркуляция. Я председатель домового комитета Супруна 9. Работаю, пока я удовлетворен суммой житла. Мы все проблемы решаем совместно.
Комунальники звітують, житлові будинки Сум, що обслуговуються підприємством, вже підключені до системи опалення. Пориви на даний момент практически все устранены, отдельные ведутся работы. Сейчас приступили ко второму этапу, это так называемое протравливание стояков, то есть завоздушивание убираем, настраиваем циркуляцию по каждому дому, по каждому подъезду, по каждому отдельному стояку. Эти работы будут продолжаться еще в течение 2 недель. Проблема, з якою часто стикаються працівники Сумужитла – відсутність доступу до квартир та самовільне перепланування системи опалення. Наголошують, робити це без дозволу відповідних організацій не можна, бо почасти через такі дії без тепла може лишитися цілий стояк або навіть будинок. Щодо підключення тепла, воно відбувалося згідно графіку і при тісній співпраці з фахівцями Сумутеплоенерго. Частину робіт з підготовки до осінньо-зимового періоду було проведено ще влітку. Отремонтували реконне велике кількість кровлі, це 40 тисяч з половиною метрів квадратних, стиків панелі відремонтували майже 7 кілометрів, ремонти інженерних сітей, вентилей, теплоізоляція 569 метрів погонних. Для порівняння, в 2013 році була криша накрита порядка 10 тисяч метрів квадратних, ремонт стиків панелей в 5 разів менше. І так по всім показателям. На даний момент проводяться планово-наладочні роботи, встановлюється режим теплоснабження. На випадок надзвичайних ситуацій цілодобово на поготові аварійні бригади. Аби своєчасно реагувати на звернення мешканців, операторам додатково підсилили кол-центр підприємства. Його телефон лишається незмінним – 70-21-70. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. У переддень свята працівника соціальної сфери фахівці відзвітували про свою роботу за рік. Переконують, в області діють адресні допомоги, розширено спектр реабілітаційних послуг для інвалідів та людей похилого віку. Подробиці в сюжеті. З 1 липня на Сумщині здійснюється виплата нового виду державної соціальної допомоги, так званої компенсації додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Понад 400 осіб звернулись за нею. До того ж, з 1 жовтня запрацював новий порядок надання житлових субсидій. Завдяки цьому більше родин можуть розраховувати на підтримку держави. За субсидіями для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг вже звернулося 31 тисяча сімей. Призначена допомога 36 тисячам сім'ям на даний момент. Тисяча сімей розглядається на розглядання. В системі соціального захисту клопочуть і про родини бійців, загиблих та поранених в зоні АТО. Нині формуються списки нужденних. Ми отримали кошт. Департамент соціального захисту фактично передав і зробив розпорядження, відповідно до розпорядження, буде здійснена закупівля на суму 525 тисяч гривень квартир загиблих учасників антитерористичної операції. Виконавцям робіт визначений городський УКС. А поки одні очікують на житло, інші воліють, аби в їх помешканнях було тепло, затишно та економно. Так, Білопільський та Конотопський дитячі інтернати до кінця 2014 року мають перевести на тверде опалення. Інновації дадуть змогу заощадити чверть кубометрів від спільного споживання всієї системи. До зими готові і в інших інтернатах області. Ми продублювали і провели повністю роботу в інтернатах на предмет вірного відключення або електричество. Тобто всі підстанції, всі інтернати забезпечені підстанціями електричними, які дозволять працювати, якщо там буде відключення до тижня, там вони можуть працювати на дизелях, тобто буде забезпечення, тобто працюють насоси по теплу, буде гаряча їжа, тобто буде тепло і буде їжа. В геріатричному ж пансіонаті для ветеранів планують оновити понад 200 метрів водогонів. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах заквітла патріотична клумба. Мапа України із Ялівця отримала прописку у дитячому парку «Казка». Її створили коштом благодійників.
Кіт у чоботях, казкова вежа та мальовниче озеро. В улюбленому місці відпочинку сумчан однією пам'яткою стало більше. Жовто-блакитний кольор огорожі та майже сотня саджанців і жива мапа України готова. Патріотичну клумбу морози не злякають. Ландшафтний витвір прикрашають два види вічно-зеленого ялівця – золотистий та блакитний павук. Відтак барвиста зелені радуватиме городян не один рік. Допоміг зробити цю клумбу сумський меценат. Він нанимав професійних дизайнерів там ландшафтних. От вони зробили цю клумбу. Тут багаторічні можжевельники. Вони двох кольорів, якщо ви бачите, ну вони зараз маленькі. Через два роки, сказали фахівці, воно застелиться і буде дуже красиво виглядати зверху. Появу у парку нової патріотичної родзинки сумчани оцінили. В формі нашої держави взагалі-то подобається. Дуже гарно, що взагалі роблять клумби, нові клумби. От це молодці, правильно. Дуже даже замечательно, симпатично, тим більше актуально. І взагалі город преображається. І ці всі ідеї з лестницями, з клумбами – це чудесно. В такій ситуації, мені, на мою думку, треба побільше робити таких клумб і інших предметів, і побільше синя жовтих кольорів. Буде радувати людське око і взагалі, щоб люди дивилися, проходячи мимо, і казали, ой, як це все ж таки красиво. Мені подобається, треба просто болеть за свою країну. Проєкт матиме продовження. По сусідству із клумбою має з'явитися ще й сквер зі зручними лавочками. Анна Світлична, Віталій Вірченко, Сергій Матенко, АТВ. Митець від Бога. В обласній науковій бібліотеці виставка православних фото. Автор Сергій Огієнко – представник прес-служби Сумської єпархії Української православної церкви. Впродовж років служіння Господу створив колекцію світлин, присвячених релігійним святам. 7 років служби дали можливість фотографу пильно спостерігати за християнами. Результат – експозиція, що надихає світлою енергетикою щирої віри. І не лише тому, що на більшості робіт – діти. Можливість наблюдати все правління Божого міра на лицях дуже добрих, відзивчих людей, які, приходя в храм, можуть розкрити своє серце, душу. І це відображення запечатляється на їхньому лице. Смотря на їхні лица, на життя тих людей, які радуються, неможливо не запечатліти цей момент іскренньої радості, любви і спілкування з Богом. Радість православ'я – більше, ніж назва виставки. Така подія – рідкість для нашого міста, тим паче в світському форматі. Адже це нагода не просто насолодитися блиском технічного виконання талановитого світлописця, а для декого – можливість віднайти себе в потоці глобальних і особистісних катастроф. Во время, когда в нашей стране льется кровь, проливается, когда сложно в этом мире иметь какие-то ориентиры, когда то, что считаешь опорой, что считаешь крепостью, оказывается слабостью, вот, то для нас с вами, православных, все-таки Бог является такой опорой, где мы, опираясь уже на Бога, молясь к Нему, обращаясь, можем действительно пережить все то, что случается в нашей жизни. Вообще все работы наполнены очень хорошей энергией, которую дарят нам. И события, и люди, которые, в общем-то, присутствуют на этих событиях, почему бы и не найти какую-то опору в религии, которая, в общем-то, проповедует общечеловеческие ценности. Серед відвідувачів виставки – представники різних поколінь, професій, соціального статусу. Усіх єднає природній потяг до краси і добра, а надто – потреба у внутрішній самореалізації та зміцненні сили духу. Ми зараз всі атеїсти. Или сейчас уже пошла мода на религию, не знаю, верующие или неверующие, но мне кажется, что пошла не большая уж такая вера, а просто мода на эту религию. Поэтому и надо приобщать людей к этому, хотя бы через вот такие выставки. Православие тоже в современных условиях старается по-современному смотреть вот на мир. Вот и как-то тоже вот тянется к людям, можно сказать, вот современными путями. Тематика виставки завжди актуальна, водночас моральні цінності і чесноти, які проповідує церква, в усі часи важливі для кожної людини, незалежно від віросповідання. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Для вас працював Сергій Діденко. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.